Alive. Music by Refugees. Ті чайці, чаєчці небозі, що вивела чаєняток прибиті дорозі. Ой, йшли чумаки, весело співали, і чаєчку і зігнали, чаєнят забрали. А чаєчка в'ється, об дорогу б'ється, к сирій землі припадає, чумаків благає. Ой, ви чумаченькі, ви ще молоденькі, верніть моїх чаєняток, вони ще маленькі. Ой, горе ті чайці.